Тараса Білку маємо скайпом із Запоріжжя, причому історія дуже, ну... А я піду до Сайчука. Я обіцяв, що ми будемо розгортати цю історію. Нагадаю, про що мова. Мер Запоріжжя Олександр Сін звернувся до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, а також до голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка з заявою про спробу захоплення міської ради у найближчі дні. Зацитую я Олександра Сіна. Мені надійшла інформація про заплановане на найближчі дні силове захоплення влади в місті із залученням озброєних бойовиків, проплачених псевдоактивістів і відсторонення від виконання обов'язків депутатів міської ради, виконкому міськради і мене як міського голови. Отже, от цей інцидент будемо обговорювати. Тарас, привіт. Да, привіт. Дякую, привіт. Що ти так оперативно з'явився у нас в ефірі, тому що якби ти не з'явився, я б, мабуть, і далі спілкувався з Богданом. А він той, що неприємний, чи що? Він дуже приємний, але хочеться, щоб розмови були більше змістовними. Ми все-таки є інформаційним мовником. Скажи, будь ласка, яка там ситуація зараз у місті? Чим зумовлено таке звернення Олександра Сіна до українських силовиків і взагалі який у пана мера Запоріжжя бекграунд? Слухай, ну бекграунд у нього, ну чесно сказати, я не знаю. Ми сьогодні нормально так всі посміялися і з журналістами, так і з активістами бачилися, тому що ну насправді ну це реально кумедно. Знаючи тим більше, хто подавав заявку на цей мітинг. Тобто це майданівці, це активісти. Інша справа, що в якій площині, ймовірно, може бути пред'явлений мер ультиматум, уже черговий енний ультиматум, тому що весь Майдан, один з лозунгів Майдану був «Всі на геть». От і там же ж слухай, там велика ж передісторія до цього всього про Олександра Сіна. Скільки ж він там партії змінив? Тому ну дивись, насправді... у мене тут просто є інформація. Мені Юля Стець підготувала. Значить, в 2010 році очолював Запорізьку міську організацію партію «Батьківщина». Знову ж таки, в 2010-му інавгурація на посаду мера. Від тої ж партії його вибрали, да? Так, в 2012 році перейшов в партію регіонів. А в 2014 році, 24.02, Рада Запорізької міської організації партії регіонів призупинила повноваження Олександра Сіна на посаді голови Запорізької міської організації партії регіонів і виключила його з лав партії регіонів. І, до речі, зараз він де? Отакої. Бачиш, зараз він залишається у нас мером. А політичної сили ти його не знаєш? Політична сила, від кого він там у нас? Ну, був регіоналом, зараз він від кого? Не від кого він, да, ми от так переглядаємося. Сольно виступає, зрозуміло. Да, соло Олександр Сін. Да, ну зате у нього кохання його дуже цікаве, там інтернетом обутіли фотографії його коханої молодої, але не про це, ми не любимо коприсатися в брудній білизні. Там насправді ж, дивись, яка ситуація. Коли він написав заяву про вихід з Батьківщини тоді, він говорив, що мер – це обрана посада, і він повинен бути аполітичним абсолютно. І типу всі сказали, ну окей, раз так, чувак, давай, буде так. А потім от він стає не просто регіоналом, а ще й очолює міську організацію. Разом з тим, ці ж фотографії облітали там весь інтернет, ми бачили, як він проважав на антимайдан з нашого залізничного вокзалу там вагони з людьми, які поверталися незадоволені, і там теж було відео, бо їм не заплатили гроші. І потім там я Юлі теж кидав посилання, от коли він говорив, що в обладміністрації в день розгону 26 січня не було ніяких тітушок, от там є фотографія, де він чи то інструктує, чи що, ну я не знаю, він там руками розмахує, і всі ці от власне люди, які нас тоді розганяли, били людей, вони його дуже уважно слухають. Ну, така от історія. Потім якось він намагався знайти оцей консенсус з майданівцями і розказував навіть, що він підтримує їх. Ну, як підтримує, я не знаю. Мені здається, насправді, що це якось у нього, ну, як правильно сказати, щоб не образити ж людину, тим більше посадовця, да? Не сказати, що політичні конвульсії, ну, і якось от від безісходності складається враження, треба що-небудь сказати, да? Якось ляпнуть, виправдати це. Ну, окей, хай буде, що типу захоплюють. Ну, в такому випадку, чому Аваков про це не знає? Чи у нас тепер Аваков знає менше, ніж мер міста? Тоді чому про це не говорили не в облміліції, не в СБУ? Тому що ну, справа ж не шуточна, правда? Ну, судячи з того, що ти розповідаєш, так, ну, дуже цікава історія з Олександром Сіном. Я, до речі, тут знайшов відео, я не знаю, якщо у нас є хоч якась можливість його вивести. Наприклад, якщо Бодя його виведе на плазму зараз, то ми його покажемо, наприклад. Але це буде без звуку. Що ти мені показуєш? Так, без звуку буде нормально, в принципі. Да. Зараз зробимо екраночку.
Да, тільки скажи, відео мені в редакторській чи не? Виведе його на плазму з ноутбука. Скинь мені в Фейсбук і я виведу зразу от його швидко, от звідси. Та все, вже дають. Так, от бачимо це відео ТВ Голд. Перше там, це стаття стосовно того, що 13 грудня 13-го року мер Запоріжжя відправив поїзд зі спортивними хлопцями у Київ. Це була стаття, оце зараз архівні відео показуємо. Якраз от те, про що ти, Тарасе, розповідав. Хвацькі, це тітушки, я так розумію. Ну так, ну, да, там було класне відео і ще. Я, по-моєму, тоді для громадського його якось там ще й підмонтував, коли вони поверталися, і там вони присували свого, як же вони його називали? Контролер. Ну, якесь там було дивне слово, ну не кондуктор, а якось там назвали вони його. Типу, а коли ж будуть бабки? Я на Калантировці пропустив дві, ну це такий район, знаєте, там. Я пропустив дві зміни, а ви обіцяли мені денег, а денег нема. Типу, ну от такого. Зрозуміло. Тобто, давай тоді, щоб резюмувати всю цю історію, твоя думка. Я думаю, що моя думка, що ну сесія міськради буде насправді цікавою, тому що з одного і з другого боку бояться провокацій. Я спілкувався з активістами, те, що от вони не пишуть там в своїх статусах, знаєш, і не говорять офіційно, а те, що вони мені розказують, що ймовірно будуть якісь навіть провокації там, щоб їх дискредитувати. Буде зроблено, це вони так вважають, все можливе, щоб їх не пустити до сесійної зали. Ну, не знаю, подивимося. Судячи з того, що от, наскільки взагалі от влада брехлива, ну, міська в тому числі, да, я думаю, чекати можна від них всього, чого завгодно. Інша справа, що зараз люди то трошки інші, я сподіваюся, що і самооборона якось там будуть. Якось це все контролювати. Ну от дивись, ще от тут же ж ми знайшли по соцмережах, є акція запланована на 10 годину 10 грудня «Запоріжжя без сіна, геть злодії та крадії з нашого міста». Запорізька мерія. Угу. Хто ініціює цю акцію? Це ініціатори цієї акції, от якраз заявка подана від, ну, від наших майданівців, які от були на Майдані, там прізвище, по-моєму, навіть фігурує там Каті Короченко, це Євромолодь організація була, хоча я не впевнений, можливо, тому що подібні акції завжди от організація громадська «Запоріжжя проти безпреділу», які теж були активними учасниками Майдану. Ну, по суті, залишається, тому що от, вимога там Запорізького Майдану, те, що от вони кричали, ну, сінагіть, вона не виконана. І крім того, коли піком цинізму зараз, от, що найбільше підбурює там, да, активістів, те, що Олександр Ченцанович прийшов привітати там з річницею людей, і там вже сталася бійка, коли він там, ну, вистібали це відео, дуже класно там називали, і прийоми кунг-фу від мера, там, коли він накинувся на людину, яка критикувала його. Тому, ну, чекати можна всього. Зрозуміло. Дуже тобі дякую, Тарасе, за те, що, ну, особисто для мене ти точно прояснив ситуацію. Цікаві події, направду, в Запоріжжі відбуваються. Дуже цікаво, чим все закінчиться. Я дуже сподіваюся, що ти... Сама його і знесе, кажуть наші глядачі. Тарас, ти згоден, що пан Сін, мер нинішнього міста, піднімає хвилю, яка сама ж його і знесе? Це наші глядачі нам пишуть, у нас просто тут з'явився на півставки оператор стрічки на Ютубі. Да. Я зараз от йому дзвонив, ну видно, чи номер змінив, чи що, от не бере він слухавку, я хотів у нього спитати. Ну, у мера. Та ми теж дзвонили, від нас так само слухавку не бере. А, ну, бачу, значить, багато. Ну, справа в тому, що таку думку висловив користувач з ніком The Dri-Dri, і я, ну, не ризикнув озвучити, хто ставить запитання, просто от від глядача. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, Тарасе. Тримай нас у курсі справ. Я дуже сподіваюся, що ти потрапиш на цю акцію, яка анонсована на понеділок, на середу, я так розумію, на 10 годину, на 10 число. Ну і ти по мірі можливостей тримай нас у курсі, розповідай, що там відбувається. Дуже цікаво, як закінчиться вся ця історія. Обов'язково. Добре, дякую. Тарас Білка, журналіст громадського телебачення Запоріжжя, був у нас скайпом.